відчути себе птахом. Відтепер це реально. Політати можна у парку Дружби народів. Нова розвага має назву «Зіплайн». Всі-всі зіплайни разом довжиною 140 метрів. І є у нас одна особливість цього маршруту – це така ступа, яку ви потім зможете ближче роздивитися, ступа Баби-Яги. Обмеження у нас тільки на зріст – від 135 сантиметрів. От, всі інші можуть. Між деревами на висоті натягнутий канат колія, по якому під дією власної ваги і рухається людина. На цьому маршруті немає таких важких перешкод, це більш такі лайтова версія, тобто в основному зіплани, тобто такі от етапи або ділянки, де можна просто присібнути правильне спорядження відповідне і, насолоджуючись польотом, так би мовити, перейти на іншу платформу. Охочих політати інструктори прикріплюють спеціальними ременями безпеки, а перед польотом проводять обов'язковий інструктаж. У тебе є ролик, відкривається натисканням на сіру пластинку, ось так. Щоб він тобі не заважав, ти його перевертаєш і на сірий зубчик ставиш один в петельку. Дивись уважно. Довжина маршруту відвідувачів не лякає. Дітлахи та дорослі залюбки випробовують нову розвагу. Не було страшно, просто було цікаво якось, екстремально. Літати було дуже круто, я літав не вперше. Відірватися від землі можна щодня з 10 ранку до 8 вечора. Щоправда, розвага платна. Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко, новини, телеканал Віта.